Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Яким був 2023 рік для Дніпропетровщини? Чи з усіма викликами війни впоралися? Та чи готові до нових? Про це сьогодні поговоримо з начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак в гостях у студії. Пане Сергію, рада вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Попри те, що ситуація в країні продовжує залишатися складною і напруженою, у перші дні нового року завжди хочеться вірити в краще, зокрема й у здійснення мрій. А чи загадали ви бажання у новорічну ніч? Щодо бажання, впевнений, що в мене таке ж бажання, як переважній більшості українців, да, це отримати довгождану перемогу над російськими окупантами. Впевнений, що наступний рік для нас все-таки буде переможний. Чи загадували бажання у минулому році, чи збулося воно на цю мить? Воно не збулося, але ми до цього бажання йдемо. Ви все ж більше вірите у мрії чи цілі і їх реалізацію? На мій погляд, кожен з нас і кожна людина мріє, але сьогодення нас заставляє жити в реаліях тих, яких є. Так що сьогоднішній день і майбутній рік, який в нас тільки наступив, все-таки ми більше схиляємося до планування та успішного закінчення його. Як іде, зустріли Новий рік? Чи вдалося хоч на якийсь час відволіктися від думок про роботу та поринути у новорічну атмосферу? Ну, скажу так, що з 2022 року в нас, в принципі, вихідних немає, да, і всі сили оборони, в тому числі і наша військова адміністрація, працює 24 години на добу. Новогодня ніч також не стала виключенням, але все-таки скажу, що новорічну ніч я зустрічав у колі родини і намагався трошки наблизитись до якогось свята, як мінімум сімейного. До війни, погодьтеся, ми всі з величезним нетерпінням чекали різдвяно-новорічних канікул. Зараз, правильно ви говорите, не до святкувань і все ж так хочеться більше часу проводити з родиною. На вашу думку, яка ймовірність, що додаткові святкові вихідні у 2024 році повернуться і чи потрібно їх повертати? На мій власний погляд, що нам зараз потрібно сконцентруватися, зробити все ради перемоги, щоб ми потім мали змогу відбудовувати країну і відпочивати. А зараз потрібно ще трошки попрацювати. На початку року треба не тільки мріяти, а вже й час будувати плани. Які першочергові цілі, завдання ставити перед собою як очільник області на наступний рік? Рік, певно, не буде тяжкий, але ми його переживемо достойно. І перше чергове завдання – це обороноздатність нашої області. Скажу, що ми і такий же бюджет прийняли області, який фактично націлений на обороноздатність, але не забували мінімальне для забезпечення життєдіяльності нашого населення і виділення коштів на об'єкти критичної інфраструктури. Але в переважній більшості, повторюю, все, весь основний ресурс йде на обороноздатність і підтримання наших сил оборони. Війна стала шоком не тільки для людей, а й для економіки регіону. От взагалі, як можна оцінити економічні збитки і як швидко йде процес відновлення? Щодо економічних збитків, дійсно так, ми бачимо просідання в економічному плані з одної сторони, а з іншої сторони є якийсь і приріст, як то кажуть, економіки. Хотілося б за це подякувати нашим комерційним організаціям, які все-таки працюють, відкривають щось нове, наповнюють той же самий бюджет, за рахунок якого ми можемо розвиватись і підтримувати, ще раз скажу, в першу чергу, сили нашої оборони. Що стосується приросту, він є, але невеликий, да, взагалі. А чи можна взагалі оцінити, от на яку суму завдав збитків ворог нашому регіону з початку повномасштабного вторгнення? Ну, з початку повномасштабного вторгнення частіше всього від ворога нас страждає Нікопольський район, Криворізький район, Синельниківський район. Станом на зараз тяжко говорити про нанесення економічних збитків та і скоріше відновлення його. Чому? Бо ми фактично кожен день в тих районах перебуваємо під обстрілами. Ті райони знаходяться в прямій досяжності артилерійської зброї, яка хаотично б'є і як по об'єктам критичної інфраструктури, так і по цивільним мешканцям, по цивільним помешканням наших громадян. Але всі ці злочини, вони реєструються і фіксуються? Всі злочини реєструються, фіксуються. На кожну таку подію виїжджають співробітники Національної поліції, виїжджають співробітники Служби безпеки, які документують ті факти, які є, для того, щоб в подальшому можна було зробити правильну оцінку пошкодженого майна
І держава також зараз дбає про це шляхом надання тої або іншої компенсації за зруйноване помешкання. Ви сказали, що найбільше продовжує потерпати від ворожих обстрілів прифронтова Нікопольщина. Сотні будинків, школи, лікарні зруйновані. Чи вдається там щось зараз відбудовувати, відновлювати, окрім критичної інфраструктури, чи все ж не на часі? Ми поки що нічого там не відбудовуємо. Із-за того, ще раз повторюю, що фактично Нікопольщина перебуває в 5-кілометровій зоні від нашого противника, який кожен дня тероризує. Але скажу, що в Криворізькому районі, в Селенківському районі ми пропрацюємо вже питання з нашими головами територіальних громад для того, щоб можна було готувати проектно-кошторисні документації, що після того, як ми відсунемо ворога трошки далі від прямого діставання нас артилерії, ми змогли відбудовувати зруйновані соціальні об'єкти. Підрив Каховської ГЕС став найбільшим викликом у нашому регіоні саме для мешканців, знову ж таки, Нікопольського і Криворізького районів. Близько 1 мільйона людей залишилося без води, і все ж ворог нас і цим не зламав. Водопостачання вдалося відновити у рекордно короткі терміни. От зараз, на якому етапі будівництво водогону, чи всі люди з водою? Ну, скажу так, що для мене, напевне, на цій посаді це теж був один із найвеликих викликів, підрив Каховської ГЕС. І фактично до 800 тисяч населення Дніпропетровщини могло залишитись без води. Це в переважній більшості мешканці Нікопольського району і мешканці Криворізького району. Але дякую в першу чергу і нашому Верховному Головнокомандуючому президенту Володимиру Олександровичу Зеленському за його втручання в даний процес. Хотілося б подякувати органам місцевого самоврядування за те, що були прийняті відповідні критичні рішення на той період часу, які змогли стабілізувати ту ситуацію, яка є, і дякую нашим міжнародним партнерам, які в той же період часу також надавали нам ту ж саму допомогу. Але скажу, що всі ми разом впоралися достатньо за рекордний короткий проміжок часу для того, щоб стабілізувати ситуацію і забезпечити маломальську людей водою, тими необхідними кількістю, яка нам потрібна була. Після цього нам виділена була і субвенція держави, яка була розподілена на ці райони. І ми прийняли відповідні рішення щодо, скажімо так, локального поставки води і локальних проєктів, які забезпечать нам Нікопольський район в цілому. Це в переважній більшості міста Нікополь, міста Марганець, Покров і Криворізьку громаду водою. В переважній більшості зараз ці райони з водою, але і держава про нас також турбується. І зараз є великий проєкт, який тягнеться від Запорізької області, фактично до Криворіжжя, який буде забезпечувати водою це населення. Пропрацювали, він спочатку був один, пропрацювали ми деякі нюанси і долучили до цього проєкту ще місто Покров, який в першу чергу він не був в даному проєкті, для того, щоб зробити весь той край, забезпечити водою. А чи є хоч приблизні дати, коли будівництво водогону буде завершено повністю? Ну, станом на зараз фактично від 70 до 90% цього проєкту вже на етапі будівництва. Впевнений в тому, що в першому кварталі, максимум в другому кварталі наступного року ми цей проєкт все-таки закінчимо. Внаслідок ворожих ракетних атак без житла залишилися тисячі мешканців Дніпра та області. Чи отримали люди, які втратили свої помешкання, відшкодування на цей час, чи отримали всі? Є така програма в державі, започаткована є відновлення. За даною програмою до нас звертаються люди, і станом на зараз ми вже виплатили понад 81 мільйон гривень на відшкодування тим мешканцям, які в яких житло було понівечено. Люди також зараз дозбирають документи, і фактично понад 11 мільйонів вже виплачено людям, які взагалі зупинились без житла, для того, щоб люди змогли собі придбати це житло. Про це також піклується держава. Виплати родинам цивільних загиблих. Цю ініціативу, наскільки мені відомо, обласна влада взяла на себе. Скільки людей отримали по 300 тисяч гривень, а скільки ще чекають на свої виплати? Дійсно, ми започаткували таку програму, яка підтримує родини загиблих. І зрозуміло, що ми не повернемо найближчих, найрідніших, але на першому етапі підтримати фінансово. Так, понад 180 родин звернулося до нас за отримання такої допомоги. Ми всю цю допомогу виплатили. І наразі ми готові до того, щоб і далі допомагати людям. Заявок на зараз в обласній військовій адміністрації немає.
Вже майже 2 роки повномасштабної війни ворог постійно випробовує наші нерви на міцність, та як показує практика, це нас робить тільки сильнішими і ще більш загартованими. А от чи оговталися об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичні системи, скільки відсотків із того, що пошкодив ворог, вдалося відновити і скільки може знадобитися часу, щоб відновити все? Ну, на це питання відповідати на загал не буду, для того, щоб не давати нашому ворогу якоїсь можливості виправляти свої помилки. Але скажу так, ми зараз бачимо, що наші об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, які надають, генерують нашу енергію і забезпечують, працюють в сталому режимі, планових відключень також немає. За це хотілося б подякувати всім і енергетикам, і органам місцевого самоврядування, які всі долучились до того процесу, який мінімально убезпечив об'єкти критичної інфраструктури. Населення Дніпропетровської області до 24 лютого 2022 року становило понад 3 мільйони осіб. Скільки людей виїхало з початку війни, скільки повернулося і чи охоче люди повертаються от останнім часом? На території області зараз, за нашими підрахунками, близько 3,5 мільйонів населення. Дійсно, якась частина людей виїхала за межі нашої області, але є переселенці. А є також та категорія, яку ми називаємо внутрішньопереміщеними особами. Даних громадян ми зараз називаємо вже нові мешканці Дніпропетровщини. Фактично плюс-мінус населення таке ж, яке було, таке і є зараз. Але частина людей дійсно повертається, навіть якщо ми говоримо про внутрішньопереміщених осіб, тільки понад 40 тисяч внутрішньопереміщених осіб зараз зареєстровано на території Нікопольського району. І на території Нікопольського району є досить багато людей, які так називаємо внутрішні переміщення, і ті люди, які повернулись назад до своїх домівок. Дніпропетровщина на сьогодні займає перше місце, так, за кількістю внутрішньопереміщених осіб. Які потреби закриваєте передусім? Яка ситуація з працевлаштуванням, житлом, і чи є ще місця для поселення людей? Дійсно так, на території нашого регіону зараз майже 400 тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб, частина з них самостійно знайшла себе помешкання, але скажу так, що у нас є місця, де ми можемо розміщати. Якщо буде потреба, ми приймемо ще наших внутрішньопереміщених осіб. Що стосується робочих місць, скажу, на мій погляд, не дуже охочі люди йдуть працювати, а тим більше скажу, що з початку своєї каденції на даній посаді ми періодично спілкуємося з представниками бізнесу і обіжаємо наші великі підприємства, бюджетоутворюючі. На кожному цьому такому підприємстві є досить багато вакантних місць. Тобто майже пропозиції є? Пропозиції є, досить з непоганими і заробітними платнями, але чекаємо тоді нових наших мешканців для того, щоб піднімати економіку, в тому числі і Дніпропетровщину. Питання номер один для освітньої галузі у 2023 році було питання укриттів. Чи плануєте їх будувати і надалі? Скільки шкіл та садочків зможуть відчинити двері дітям у новому навчальному році? Якщо говорити про навчальний рік, то дійсно ми змінили форму навчання. Всі знають, давно зараз змішана форма навчання. І за минулий рік ми фактично зробили десь на території області понад 50 укриттів, які дозволили хоч частково, але відвідувати школи, дитячі садочки. Тільки наприкінці року ми здали 24 таких приміщення в шкільних освітніх закладах, які зможуть вивести ще більше кількість дітей. Тобто це з нуля вони будувалися, правильно? Фактично так. Це була теж державна субвенція, і ми опрацювали цю субвенцію, органи місцевого самоврядування доповнили частково свій кошт, і ми розширили трохи більше цей круг, коло освітянське, на якому ми зможемо збільшити кількість дітей, які будуть проходити навчання за змішану форму навчання. Ви ж теж батько. Особисто ви за очну форму навчання чи дистанційну? Ваша донька ходить до школи? Так, ходить до школи, але теж за змішану форму навчання. Дніпропетровська область – аграрний регіон. Хотілося б поговорити і про це. Як би ви оцінили урожай минулого року? Чи впоралися наші аграрії, враховуючи, що теж чимало випробувань лягло на їхні плечі? Ну, Дніпропетровщина в даному випадку є одним із лідерів аграрного, взагалі, аграрія на нашій державі. Да? І скажу, що в минулому році вона досить впоралася з цим. В минулому році завдяки нашим аграріям ми допомогли нашим сусідам, в тому числі наданні нового посівного матеріалу. Це ми допомогли більше 400 тисяч тонн зернових культур надали на Херсонщині, для того, щоб фермери Херсонщини змогли
розпочати вчасно посівну після того, як представники Державної служби надзвичайних ситуацій розмінують їхню територію. Так що в даному випадку ми... Взаємна підтримка. Да. Вона є. Так, є. Яких культур, на вашу думку, необхідно сіяти більше, щоб, знову ж таки, забезпечити продовольчу безпеку і нашого регіону, і всієї України? Стабільність – рівень майстерності, да, хай буде так, як мінімум, так, як зараз є. І впевнений в тому, що ми не тільки Дніпропетровщина, а ми і забезпечимо всю Україну хлібом. Торкнулися ви вже питання розмінування полів. Скільки гектарів вдалося розмінувати на цей час? Чи багато ще залишається небезпечних ділянок? На території Дніпропетровщини, по нашим підрахункам, було понад 12 тисяч гектарів землі, яка була забруднена російськими, скажімо так, зброєю, да, і, грубо кажучи, артилерійськими снарядами всім. Ми розчистили фактично десь під 3 тисячі гектарів землі. Іншу землю ми не можемо станом на зараз розчистити, бо вона небезпечно. Ми знаходимося, вона знаходиться, ця земля, в 20-кілометровій відстані до лінії розмежування вогня. Тобто хотілося б зберегти тих людей, які розміновують. Але передусім питання безпеки на першому місці. Питання безпеки на першому місці, але ця робота і триває далі. Дніпропетровщина стала медичним хабом з початку повномасштабної війни і залишається ним нині. Чи всім забезпечені лікарні? Ключове питання, чи вистачає нам медичних працівників, адже на їхні плечі навантаження виросли в рази? Дійсно, хотілося б подякувати прилюдно і нашим медичним працівникам. Це янголи в білих халатах, які кожного дня рятують, як і мешканців Дніпропетровщини, рятують тих же самих внутрішніх переміщених осіб, ну і саме найголовніше, рятують та стабілізують наших воїнів, які потрапляють з фронту до нас. До цього детального процесу залучено понад 18 тисяч взагалі медичних працівників. Щодо забезпечення, скажу впевнено, що вони забезпечені всім необхідним і будуть далі продовжувати врятувати життя. Реабілітаційні центри для цивільних та військових, скільки їх вже запрацювало у регіоні, скільки плануєте відкрити у 2024 році? Щодо реабілітаційних, у нас на території області 34 медичних заклади, які надають допомогу реабілітаційну. Спочатку мого перебування на даній посаді ми анонсували про те, що ми бачимо шлях і розвиток реабілітації на території області. Ми відкрили в 2023 році в Кам'янському, в Павлограді, в Сальоному лимані реабілітаційні відділення, які будуть комплексно підходити до, як і до проблем психологічних, так і до проблематики фізичної реабілітації наших мешканців і наших воїнів. Але маємо ще декілька планів щодо розбудови даної системи. Впевнений, що відкриємо такі центри і в тому числі і в Дніпрі, і в Криворізькому напрямку також. Дякую вам, пане Сергію, що відповіли на всі мої питання, але ще хочу запропонувати вам бліц, щоб трішки більше дізнатися про вас особисто, про вашу родину, якщо не заперечуєте. Да. Спробуємо? Починаємо. У котрій годині зазвичай прокидаєтесь у робочі дні тижня і як любите розпочинати свій ранок? Прокидаюсь близько 6:30 для того, щоб можна було швиденько зібратись, і мої підлеглі не дадуть збрехати, що я вже у 8 без 10, без 15, 8 кожного дня. То ви перші приходите на роботу? Ну, мають гарний тон, деякі підлеглі приходять раніше мене навіть. Ваше улюблене місце відпочинку у Дніпрі та області? Я вам скажу відверто, затрудняю сказати, бо на Дніпропетровщині ще не відпочивав. У Дніпрі взимку, зокрема. У мене графік роботи єдине, що дом, робота і спортивна зала, все. Поки що не вистачає часу на повноцінний відпочинок. Знаю, що ви віце-президент Всеукраїнської та голова обласної федерації з боротьби греко-римської. Чому саме цей спортивний напрям куруєте? Чому саме цей? Бо переважно частину свого життя займався цим видом спорту і розумію, що зараз можна підтримати спортсменів, тренерів для того, щоб даний вид спорту популяризувався та розвивався. У нас є досить багато талантів, в тому числі, скажу, що вже в нас є декілька паралімпійських ліцензій з даного виду спорту. Так що будемо робити все, щоб і в даному виді спорту ми рив наш український прапор на п'єдесталах Олімпіади в цьому році. Це дійсно дуже важливо. От скільки років ви особисто займалися єдиноборствами і коли востаннє виходили на татамі?
Єдиноборством, ну, років 15 свого життя я точно віддав. І останній раз це було, до речі, в місті Дніпрі, 2011 чи 12 рік. А яка перемога особисто для вас і на яких змаганнях є найбільш значимою? Перемога найбільш значима у нас ще попереду над російським окупантом. А все ж кого хотіли перемогти б у спорті і кого у житті? В спорті я вже нічого не хочу нікого перемагати. У спорті хочеться вже наблюдати за тими перемогами наших спортсменів, які зараз діють. І підтримувати їх в розвитку любого виду спорту, бо я з великою повагою ставлюсь до наших спортсменів, тренерів і батьків тих же самих спортсменів. Оце дуже, досить великий труд, який в тому числі нас також популяризує на нашій міжнародній арені. А у житті, ясно, ми зараз мріємо одною перемогою – це над російськими окупантами і над звільненням нашої території. До речі, чула, що у вас вся родина спортивна, так? Хто яким видом спорту захоплюється? Дружина з дитиною плавають, займаються плаванням, так. Да. Я так трошки по іншому напрямку. Да. А от які якості вашої дружини цінуєте найбільше? Це такий бліц-вопрос, що навіть питання навіть не знаю, що відповісти. Да? Ну ви ж задумувались над цим? Ні, ніколи в житті не задумався про це. Знаєте, мені здається, що людей цінуєш не за те, що не за якісь якості, а за те, що воно з тобою поруч. Да. А якими досягненнями вашої доньки пишаєтеся? Перемога наших дітей на будь-якому рівні, вона перемога і в батьків душі. І наші діти для нас завжди найкращі. Так, наші діти для нас завжди найкращі. А от коли вся родина збирається разом, розумію, що у вас не так багато вихідних, як любите проводити час? Погано, але родина зараз збирається досить рідко. Саме, що так сказати, напевно, невпевнено скажу, що під час прогулянок з дитиною більше всього отримуєш задоволення. Як думаєте, коли закінчиться війна? Коли ми звільнимо наші території. А що особисто ви зробите, коли настане наша перемога? Як мінімум написати рапорт для того, щоб піти в відпустку. Відпочити з родиною? Відпочити з родиною, як мінімум на тиждень, а далі закачувати рукава і відбудовувати країну. Тож будемо робити все задля цього, щоб наблизити нашу перемогу. Я дякую вам, пане Сергію, за цю розмову і за ваш оптимістичний погляд у перспективу. Дійсно, це зараз дуже важливо. Дякую вам. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий». Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.